чому Путін летить до Лукашенка у Мінській, що він буде там робити? Дотискати Лукашенка до нападу в Україну чи, наприклад, навпаки, буде намагатись поглинути Білорусь? Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали! Путін, російський диктатор бункерний, летить до Лукашенка 19 грудня на День Святого Миколая, як це стало відомо із матеріалів, який отримав Інститут вивчення війни. Вони говорять про те, що Путін зібрався до Мінська, до речі, вперше з 2019 року, з часів ковіду та початку війни. Це перший його візит. Тобто практично 3-3,5 роки його там не було, і зараз він летить з таким нагальним екстреним візитом. Нагадаю, що сьогодні ще відбулася нарада із силовиками, які доповідали йому про стан війни, давали всю потрібну інформацію, і він якраз таки намагався все звести та проаналізувати. І тут було вирішено якраз таки летіти у Мінськ. Насправді, Республіка Білорусія може стати частиною фінального наступу Росії по Україні. Вони намагаються спроектувати напад на Україну, це Волинське Полісся, Рівненське Полісся або Київщина, для того, щоб захватити Київ, захватити Рівненську атомну станцію і спуститися вниз до Хмельницької, а потім до Придністров'я. Україна ці плани знає, Україна готується, на Поліссі риють уже там третю лінію оборони і намагаються зробити все можливе, щоб цього не сталося. Але ми розуміємо, що наш ворог схибнутий і зрозуміло, що може атакувати. Для прикладу, Залужний в останньому інтерв'ю, про яке ми говорили з вами в попередньому відео, для The Economist сказав, що наступ на Київ можливий і тому треба готуватися. Тому Захід повинен дати нам зброю. Побільше танків, побільше РСЗВ, побільше артилерії і якраз таки побільше амуніції для наших військових. Зрозуміло, що частина людей почала говорити, що, дивіться, це для зовнішнього використання Залужний зробив ці заяви. Але давайте чесно, загроза нікуди не зникає. І Путін реально летить або дотиснути Лукашенка, щоб він пішов на Україну. Лукашенко намагається сидіти на шпагаті, з однієї сторони дає бази для польотів, дає бази для обстрілів України, дає своїх навіть військових в підпорядкування, вони там дійсно раби на тій території, але він не дає їм, можливості заходити з їхньої території повномасштабно. І зрозуміло, що зараз буде намагатись дотиснути. Лукашенко думає, що така позиція вбереже його від Гааги, що насправді ні. Але в той же час він намагається це зробити. Друга річ, можливо, теж такий сценарій, я говорив з експертами і з дипломатами, що Путін розуміє, що Україну взяти не може. І їде хоча б зробити аншлюз Білорусі, об'єднати ці дві держави, що він хотів, до речі, свого часу зробити, ще в 18-19 році Лукашенко торгувався, він хотів посаду прем'єр-міністра в об'єднаній державі, типу Російській Федерації і Білорусі. Путін пропонував йому всього лиш спікера. І зрозуміло, що вони не сторгувалися, не зійшлися і не об'єдналися. Тому зараз Путіну треба, як і Гітлеру свого часу, провести аншлюз Австрії для того, щоб продемонструвати, що, мовляв, дивіться, все рівно нові території здобуваємо. Це робиться легко, швидко і красиво. Тому, насправді, тут для Лукашенка ще більше загроз, ніж для нас. Але ми не виключаємо і можливого дотискання для нападу по Україні. І тут в мене є два інсайди, про які мені розповіли в силових органах. Наші силовики фіксують те, що в Білорусь уже прилетіло 300 вагнерців. Спецбортом вони прилетіли до міста Брест. В Бресті вони вже висадилися, зараз обживаються, і наші очікують, що вони знову можуть туди прибувати в достатньо великих кількостях. Тому Україні дуже важливо зараз якраз таки за цим стежити і робити все можливе, щоб цього не відбувалося. А якщо буде відбуватися, то підтягувати свої війська і західну зброю до українських кордонів. Також говорять, що можуть бути на території України навіть польські добровольці, які розуміють, що заходження Росії зі сторони Волині – це якраз таки і можлива атака по самій Польщі. Не зрозуміло, в яку сторону вони будуть розвертатися. Тому можливий навіть приплив добровольців, що насправді може бути непоганою братською підтримкою. В той же час дипломати говорять про те, що можливий візит Герасимова, деякі навіть взагалі говорять не візит Герасимова, а переїзд штабу Герасимова до Бреста, звідки вони будуть намагатися
атакувати Україну і залякувати захід країни НАТО, країни Європейського Союзу. Дивіться, із важливого, що треба зараз розуміти, Путін бачить, що північ для нього залишається потенційно привабливою. Він не знає, чи буде вона такою, але він застряг на Донбасі. В Росії вже всі говорять, а як це так, друга армія в світі вже 9 місяців не може взяти українське місто Бахмут. Вони розуміють, що зараз доведеться втрачати Мелітополь і їхній суперплан, типу, а давайте знову зайдемо з півночі по тих територіях, яких ще не заходили, або повторно підемо на Київ. Інститут вивчення війни каже, що такий рейд малоймовірний, але можливий. З іншої сторони, Пентагон, який реагував на заяву Залужного, каже, що зброю дамо, але атаки не буде. Тому є перехресні свідчення, і ми зараз не можемо 100% сказати, буде чи не буде. Тому ми надіємось, але готуємось. Ну і найголовніше, я хотів би почути від вас про те, що планує Путін в візиті в Білорусь. Чи він їде туди для того, щоб захватити, чи він їде туди, щоб захватити Білорусь і зробити аншу, чи він їде туди, щоб готувати плацдарм наступу на Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ну і наостанок. Захід говорить, що Путін не готовий до миру. Тому не треба себе втішати зайвими якраз таки надіями, що ось він захоче миритися. Ні, він веде себе дуже агресивно, тому Україна готується до продовження протистояння, тому Україна готується до зими. Ну і я скажу, що уже ми переходимо за перший місяць, і я думаю, ще 2 тижні пройде перший місяць, далі будемо все-таки нарощувати свої можливості і по генераторах, і по електростанціях, і все-таки будемо намагатися цю зиму прорвати, щоб сталося так, як писала британська газета The Telegraph, щоб ми змогли зробити так, щоб не зима вбила в нас, а ми зимою вбили Путіна. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і дзвіночок.